Привіт, моє сонечко. Вітаю тебе, як ти? Я добре. Мені б хотілося цією пісною стіною подарувати глядачеві атмосферу спокою та затишку. Я хочу, щоб Гіну побачили знову з бандурою, тому що це поєднання поетичності та краси. А я буду грати на сопілочці маленький. Я відчуваю себе на одній хвилі разом з нею. Вона буде співати для усіх, а я буду співати для Інни. Співаючи стіною вдвох, я відчуваю гордість за себе, що я маю таку можливість заспівати з Іркою. Я переживаю вдвічі більше, я переживаю за неї, за себе. Цієї пісні я хочу заспокоїти Тіну. Я розумію, що вона за мене хвилюється, але щоб вона також відчувала від мене підтримку, яку вона мені дає. Це буде музично, це буде надемоційно. Це буде краса та безмежжя української музики. Тіна Кароль та Інна Іщенко. Ми у прямому ефірі. І зараз на сцені йдуть приготування до номеру Тіни Кароль та Інни Іщенко. Ви бачите не все, що бачу я, і можу сказати, що номер буде неймовірним. А просто зараз ви не зволікаєте і голосуєте за свого фаворита. І зараз увага на сцену. Зустрічайте Тіна Кароль та Інна Іщенко. Ой,
Інна Іщенко, Тіна Кароль. Юро, допоможі, будь ласка, спуститися нашим дівчатам з небес на землю. Інну також. Тіно, а тим часом в тебе є нагода звернутися до глядачів України, аби вони підтримали Інну. Просто зараз. Катя, така відповідальність. Давай підійдемо трохи, вклонимося. Дякую вам за оплески. Я вірю в мрію 100% цієї дівчини. А чому? Так, тому що ми можемо давати змогу молодим музикантам тут себе проявити. І для мене було надзвичайно важливим сьогодні заспівати цей дует. Ця старовинна українська пісня сьогодні в новій обробці, новій обкладинці. Так само і Інна для мене. Вона звучить для мене як голос душі України, але в новій такій обробці, новій обкладинці. Така вона в мене, Інна. Дякую вам. Голосуйте. Тіно, дякуємо тобі. Сьогодні вечір музики. Вечір сердець, які закохані у музику. І я дуже вдячна «Голос України», я ніколи цього не казала, за те, що він об'єднує серця України музикою. Доброю, красивою музикою, нашою українською. Дякуємо, Тіно. Займай, будь ласка, своє крісло тренерське. Спонсор показу – компанія «Нова будова». Щасливі люди живуть в ЖК «Щасливий».